лицо. Микола, дякую. Дякую. Чому ти не спиш? Напевно, тому що я не хочу спати. Я не знаю. Якийсь день такий, Фабіо. Фудо, хелло. No. Дев'ятий ранку. Правда, я не знаю. Вообще что-то, знаешь, мне вообще ничего не хочется. Попросишь. Не знаю. Буду прибирати. Буду прибирати дома. It's my coffee. Куда? Я не знаю. Вообще ничего. Like music, thank you so much. Точно. Колись не так все було. У мене було раніше так. У мене, по суті, нічого такого не було, взагалі нічого. Я була настільки щаслива.
мене є все, що я мріяла, щоб в мене було зараз.